Я подивилася в інтернеті, як вони виглядають, і я спочатку думала, що його варто шити. Я першого гнома я зшила, але це виявилося дуже довго. Це години 4 я його шила, а я дуже нетерпляча. Деталі до наступних виробів майстриня склеювала. Основа гномика – це звичайна банальна шкарпетка. Набуть чоловіче, тому що чим більша шкарпетка, тим буде більший гномик. Всередині іграшки – синтепон, шапка гнома із фетру, борода зі старої дитячої іграшки, декор за бажанням. Години дві бавлянки і виходить ось такий гарний скандинавський гном. Ганна каже, обожнює випробовувати різні нові техніки хендмейду. Гномів почала виготовляти перед новорічними святами. Надихнула колега. Моя співробітниця Оля запитала, ти вмієш робити гномики? Я сказала, ні, не вмію. Тоді подумала, а чого це не вмію? Я вмію. Я вмію, і я спробувала, і в мене вийшло. І це вже от буде мій п'ятий гном. Власноруч виготовлених гномиків майстриня дарує рідним і друзям. Прості речі, насправді, це іграшки, але це іграшки з душею. І це найкращий подарунок. Гноми приносять удачу, щастя, затишок і натхнення. Ганна каже, виготовити такий оберіг нескладно в домашніх умовах. Переконано, що кожен все вміє. Всі ми дуже творчі, і просто не потрібно боятися, а потрібно творити в собі задоволення. І додає, заняття рукоділлям приносить їй задоволення. Для мене рукоділля, воно мене дуже заспокоює. Такий спосіб медитації, насправді.